подібні значки з такою собачкою електронною, те, що трошечки вирізняється від всього іншого, замальовуємо, так, щоб цього не було видно. Представник Міжнародної антинаркотичної асоціації у Тернополі Ярослав Рафальський показує написи, які будуть замальовувати. Зазвичай за подібною електронною адресою інформація про продаж наркотиків, каже він. За словами активіста, акцію проводять вдруге. Минулого разу зафарбували сотню наркоадрес. Каже, сьогодні працюють на масиві Сонячний. Ми аналізували все місто, проїжджали, дивилися. Тут найбільше зосереджена кількісна реклама щодо наркотиків і тому подібне. Ці написи з'являються в досить людних місцях, біля домів, біля будівель, інколи замальовують дитячі садочки. Долучилися до акції представники молодіжного руху «Let's do it, Ukraine». Це найбільший екологічний молодіжний рух України, який не може залишатися осторонь. Також ми за чистоту як і вулиць, так і за чистоту свідомості людей. Для акції активісти та волонтери підготували 20 балончиків фарби. До роботи долучився тернопільський блогер Максим Гураль. Я також хочу показати в себе в сторіс, що це не окей, що краще зафарбовувати такі різні посилання, щоб зменшити пропагування наркотичних речовин серед молоді, тому що в мене молода аудиторія. Ці написи робляться різними людьми. Насправді вони можуть наноситися як неповнолітніми особами, що дуже часто ми виявляємо, так і дорослими людьми. Якщо будинок належить, чи це ЖЕК, чи це ОСББ, то такі організації самостійно повинні, якщо бачать наркотичні написи або іншого роду малюнки, вони повинні самостійно їх замальовувати. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.